Вітаю! Відкрити продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Набирає обертів. В Україні стартує п'ятий етап вакцинації проти COVID-19. Роботи мають розпочатися за 2-3 тижні. Чиновники Дніпра вкотре анонсували ремонт змитої частини Січеславської набережної. Осучаснення автошляхів Дніпропетровщини. Кипить робота на дорозі поблизу села Дмитрівка Кам'янського району. Чим сильніша спека, тим більше відпочивальників поблизу водойм. У Кам'янському рятувальники нагадали правила безпечного дозвілля. Солодка прохолода. Яке морозиво краще смакуватиме в жару, магазинне чи домашнє? І тепер про це та інше більш детально. Старт завтра. 21 липня в Україні починається п'ятий етап вакцинації проти COVID-19. Про це на брифінгу сказав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. За його словами, країна отримує все більше вакцини проти коронавірусу та створює все більше пунктів, центрів і мобільних бригад з імунізації. Це дає змогу відкрити вакцинацію для всіх охочих та захистити якомога більше людей від хвороби. Зокрема, нового штаму Дельта, який вже дістався нашої країни. Імунізуватимуть усіх від 18 років. Очільник відомств зазначив, спочатку вакцинальної кампанії Україна отримала понад 8 мільйонів доз препарату. Цього тижня по регіонах розвезуть ще більше як 3 мільйони. Ви можете вакцинуватись у найближчому пункті щеплення, в центрі масової вакцинації, або до вас може приїхати мобільна бригада, якщо ви записані в чергу як організований колектив, в якому працює більше 50 осіб. Записатись на вакцинацію можна за телефоном реєстратури пункту щеплення чи контакт-центрів масової вакцинації, а також буде зроблена і працювати жива черга в центрах вакцинації і в пунктах щеплення. За минулу добу в Україні щепили понад 81 тисячу людей, зазначили у МОЗ. Найбільше ін'єкцій зробили препаратом Pfizer – майже 42 тисячі уколів. У лідерах за кількістю вакцинованих за добу – Київська, Одеська і Дніпропетровська області. Загалом в Україні зробили майже 4 мільйони 200 тисяч щеплень. З них дві дози отримали майже 1,5 мільйона українців. Нагадаємо, зараз імунізацію проводять трьома вакцинами – Pfizer, CoronaVac та AstraZeneca. На вихідних прибув ще один препарат – Moderna. У той же час реєструватися на вакцинацію в застосунку «Дія» більше не потрібно. Про це повідомив телеграм-канал сервісу. Там зазначають, відзавтра стартує п'ятий етап вакцинації і щеплення буде доступним всім охочим, тож зникла необхідність в електронній черзі. Нагадаємо, від запуску цієї послуги у застосунку на імунізацію записалися майже 700 тисяч українців. З них понад 40% вже пройшли процедуру. Самоізоляції бути. В Україні можуть посилити контроль при перетині державного кордону. Це пов'язано з поширенням в окремих країнах світу штаму Дельта, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Відтак, МОЗ рекомендує, щоб всі невакциновані громадяни, які приїжджатимуть до України, проходили двотижневу самоізоляцію. Однак її можна припинити на сьомий день, якщо людина отримала негативний ПЛР-тест. Крім того, очільник МОЗ Віктор Ляшко зазначив, українці до 18 років та люди, які виїхали з України до набрання постанови нової чинності, звільнятимуться від самоізоляції. В'їзд вільний. Естонія, Латвія і Литва відкрили свої кордони для українців. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він зазначив, безвізовий вікенд в країнах Балтії можливий у разі виконання рекомендацій Ради ЄС. Очільник відомства наголосив, у Литві правила в'їзду дещо інші, ніж у Латвії та Естонії. Зокрема, повністю вакциновані українці подорожуватимуть вільно, а ось на тих, хто не робив щеплення, чекає самоізоляція. Перевірити умови в'їзду до кожної країни можна в дорожній карті ЄС.
Маяки України. Національний банк України вводить в обіг нову пам'ятну монету. Про це йдеться на офіційному сайті НБУ. Вона присвячена засобам навігаційного обладнання і буде номіналом 5 гривень. У НБУ зазначають, випуск такої монети – не випадковість. Наша країна розташована на перетині торгових шляхів Східної Європи і Середземноморського басейну і має понад 2,5 тисячі кілометрів морського узбережжя, де розміщені десятки маяків. Монета з Нейзенберу діаметром 35 міліметрів та вагою 16,5 грамів. На аверсі – малий державний герб України, напис «Україна-2021». У центрі – фрагмент мапи, де позначені світочі та логотип банкнотно-монетного двору. На реверсі – роза вітрів, яка символізує правильний вибір шляху. 6 маяків та їхні назви. Монету планують випустити накладом 35 тисяч штук. Прифронтові міста мають значення. Дніпровські правозахисники та журналісти протягом року вчили прифронтові міста на сході України, як налагодити діалог між людьми та владою. Ментори кажуть, актуальними залишаються питання комунікації. Проєкт працював у Луганській та Донецькій областях. Тренери побували у 8 містах, насамперед відвідали Щастя, Авдіївку, Красногорівку, Станицю Луганську. Там аналізували проблематику кожної території, а потім вчили активістів, як складати запити, працювати з базами даних та подавати заявки на громадські проєкти, зокрема, на бюджет участі. Довести, що активісти і представники виконавчих органів влади повинні бути партнерами, а ніяк не протистояти один одному. І саме для за рахунок об'єднання зусиль можна вирішити дуже багато проблемних питань в своїх містах. Бо проблем дійсно багато. Перш за все, вони пов'язані з невеликими бюджетами, з тим, що багато міст зазнало руйнувань у зв'язку з військовими подіями. В них нема бюджетного наповнення як такого. Тобто, якщо ми, наприклад, візьмемо там Дніпропетровщину, у нас тут є дуже багаті ОТГ насправді, такого щастя в них нема. Тобто, в силу того, що там триває війна по суті. Ясно, що там нема бізнесу, там нема великих підприємств такій кількості, і наповнювати бюджети дуже складно. До чого це призводить? Це призводить до того, що всі ці міста, вони по суті стають дотаційними придатками до там бюджетів вищих рівнів. Зцілення глиною. У Дніпрі волонтери влаштували терапевтичний майстер-клас для родин загиблих захисників. Психологи кажуть, родичі полеглих воїнів зазвичай залишаються наодинці з горем, тому потребують психологічної підтримки. Подробиці у наступному сюжеті. Анатолій Петрович втратив сина у 2014-му. Від трагедії батько не оговтався й досі. Каже, подібні зустрічі допомагають відволіктись від сумних думок. Зустрілися з батьками загиблих, яких я знаю, з яким постійно спілкуюся. Я радий за зустрічі. Спробувала сублімувати негативні емоції у вироби з глини і пані Людмила. В неї в АТО служив брат. Дуже подобається вот эта работа з глиною і как-то що ще і з єдиномислівників, тому що зараз це дуже тяжело. Можна і мати цих єдиномислівників. Психологи кажуть, родичі загиблих військових часто густо залишаються сам на сам із горем. У таких випадках на допомогу приходить арт-терапія. Зокрема, із глини можна виліпити почуття та трансформувати їх у якийсь символ. Глина дуже добре, во-первых, успокаивает, во-вторых, расслабляет и дает возможность переключаться, чтобы найти что-то в середине себя, что может помочь справляться со сложными ситуациями. Майстер-клас від громадської організації TAPS Ukraine. З 2018 року військові та сім'ї загиблих вояків отримують психологічну та консультаційну допомогу. Наразі на Дніпропетровщині майже 700 родин, чиї родичі полягли на війні на сході країни. Марія Трибушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». $18,5 мільйонів гривень на реконструкцію. За 2-3 тижні у Дніпрі мають розпочати капремонт Січеславської набережної. Це пообіцяв заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Нагадаємо, після рісних опадів частина набережної поблизу Монастирського острову обвалилася. Десятки метрів огорожі та цегляної кладки зсунулися у воду. За місяць, що минув після обвалу, фахівці дослідили територію та встановили додаткові місця, які ще варто відремонтувати. Завершити усі роботи планують у жовтні. Проектом предусмотрено устройство новой монолитной опалубки
На монолитную опалубку будет крепиться облицовка из гранитного брута. После этого мы заменим парапеты, установим часть нового перильного ограждения. Длина участка, на котором будет произведена реконструкция, это 370 метров. Ориентировочная стоимость реконструкции городу обойдется порядка 18,5 миллионов гривен. Дорожники реконструюють та оновлюють автошляхи по всій Дніпропетровській області. Кипить робота і на дорозі в бік Верхньодніпровська, поблизу села Дмитрівка Кам'янського району. Ця дорога – важлива транспортна артерія. Нею люди дістаються до міських лікарень, шкіл та садочків. Але автошлях був у жахливому стані і давно потребував оновлення. Загалом ремонтники капітально відремонтують 10-кілометрову ділянку дороги. На автошляхах Дніпропетровщини кипить робота. Капітально реконструюють як траси державного значення, так і місцеві магістралі. Стартував і масштабний капітальний ремонт дороги поблизу села Дмитрівка Кам'янського району. Вона з'єднує два міста – Верхньодніпровськ і Вільногірськ. Зараз стартували роботи біля селища Дмитрівка Кам'янського району. Ця дорога – важлива транспортна артерія, якою мешканці району добираються до садочків, лікарень, шкіл. Загалом буде відремонтовано 10 кілометрів дороги. Місцеві розповідають, дорога була у жахливому стані. Востаннє її оновлювали десь у 90-х роках минулого століття. Та й то був лише ямковий ремонт. Через поганий стан дороги скасували важливі маршрути громадського транспорту, тож маршрутки через Дмитрівку давно не їздять. А нещодавно відмінили автобус Дніпро-Вільногірськ. Ямки заділили іноді так. Где заделают, где не заделают. От Дмитровки небольшой участок до Доброгорска, неплохой такой еще, терпимый. А дальше опять тоже до самого города, никуда не годно. Їздив я водій сам, і дороги не було взагалі. Це неможливо. У нас і маршрутки ж не ходять. Був маршрут Дніпропетровськ-Вільногірськ. Відмінили, тому що не було як взагалі їздити. Щоб занедбаний шлях з суцільними ямами став нормальною дорогою, а місцеві нарешті стали виїзними, поблизу Дмитрівки працюють зараз дорожники. Вони знімають старе полотно по всій протяжності автодороги та працюють на узбіччях. На даний момент знімається асфальтне полотно старе. После того будет отсыпка шлака 10 сантиметров. Сверху будет расклинцовка щебнем 5 сантиметров и два слоя асфальта. Первый слой 6 сантиметров и второй слой уже будет основной 5 сантиметров. Ширина дороги будет 6 метров проезжей части проезжего полотна и обочины будут отсыпаться также. Загалом дорожники приведуть до ладу 10-кілометрову ділянку автошляху. Його оновлюють за програмою «Велике будівництво». Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Реконструюють та ремонтують. У Дніпрі триває підготовка до нового опалювального сезону. Комунальники оновлюють тепломережі та модернізують котельні. Зокрема, зараз масштабні роботи у котельнях по вулицях Полігонній та Космічній. Фахівці обіцяють, нова система в рази зменшить тепловтрати, а мешканці отримуватимуть якісне опалення. У розпалі капремонт трубопроводів і на проспекті Гагаріна. Там оновлюють майже 700 метрів магістральної мережі. Також до початку опалювального сезону у котельнях осучаснять газові горілки. Мы меняем котел полностью в сборе, то есть это трубная часть котла, это обмуровка котла. Устанавливаются новые горелки, новая автоматика безопасности. Это оборудование, оно уже отработало свой срок эксплуатации и меняется на новое модернизированное оборудование. То есть мы имели в наличии релейные схемы, которые сейчас уже фактически не применяются и переходим на электронику. Безпека та комфорт пішоходів. У Дніпрі продовжують встановлювати антипаркувальні стовпчики. Наразі роботи на проспекті Яворницького поблизу театру опери і балету. Раніше 105 таких обмежувальних пристроїв облаштували на вулиці Фабра, а на Старокозацькій січових стрільців провели реставрацію. Загалом у Дніпрі з початку 2021-го у місті встановили понад 1200 антипаркувальних стовпчиків. До кінця року у планах облаштувати ще 1600. На этой локации устанавливается не менее 100 антипарковочных столбиков для того, чтобы не парковался транспорт на тротуарах, на пешеходной части именно этого места расположения.
Історія ЦУМу, центр Менора та колекція українських монет. У Дніпрі провели безкоштовну екскурсію містом. Цей маршрут, кажуть, у туристичному центрі – дебютний. Гіди постійно відкривають нові цікавинки, бо такі екскурсії популярні серед дніпрян та гостей. Записатися на безкоштовні екскурсії Дніпро можна на офіційній сторінці Дніпровського туристичного центру або ж прийти до офісу на площі Героїв Майдану. Дніпряни зрозуміють, під такою назвою музей історії Дніпра розробив стікер-пак. 19 наліпок з відомими історичними діячами нашого міста, які виражають емоції. Серед персонажів – Павло Нірінберг, Олександр Поль, Олена Блаватська, Андрій Фабор та інші. Дизайн стікерів розробив Юрій Малієнко, а ось авторкою концепції стала Ірана Завалова. Вони кажуть, створили наліпки із просвітницькою метою, аби спонукати дніпрян дізнаватися більше про людей, які стояли у витоків розбудови нашого міста. Наразі стікер-пак розміщений тільки в одній із соцмереж. Надалі наліпки використовуватимуть і в інших месенджерах, а також на його основі розроблять сувенірну продукцію для відвідувачів музею. Чим сильніша спека, тим більше відпочивальників поблизу водойм. Тягнуться до води кам'янчани. Але, на жаль, рідко дотримуються правил, зазначають у службі порятунку Кам'янського. Цьогоріч вже потонули двоє людей. Серед причин – нехтування правилами безпеки. Пірнають на необлаштованих пляжах, заходять у воду на підпитку. Тому місцеві рятувальники регулярно проводять профілактичні рейди. До одного з них долучилася і знімальна група відкритого. Кам'янчанин Євген приходить відпочивати на міський пляж щотижня. Каже, він пенсіонер, сидіти вдома у таку спеку не сила, тож приходить до водойми. Чоловік розповідає, свідком надзвичайних випадків на пляжі не був. Про те, як діяти в таких ситуаціях, знає. Витягти на берег перше треба, а тоді воду видалити з легенів, після чого, ну, звісно, скору визивати. Сергій не місцевий, прийшов на пляж освіжитися. Каже, працює вчителем з основ здоров'я. Тому знається на тому, як треба діяти, надаючи першу домедичну допомогу. А також, чого варто остерігатися, витягаючи потопельника, аби не наразити на небезпеку себе. Якщо можна, то обережно ззаду, хапаючи людини під руки, щоб вона не врізала тобі локтем в голову, тоді витягаєш її з води. Коли вже дістаєтесь до берега, надаєте першу допомогу, якщо потрібно. Торік на водоймах Кам'янського потонули п'ятеро людей. Цьогоріч вода забрала життя вже у двох місцевих жителів. На жаль, причина трагічних випадків – порушення правил безпечної поведінки на водоймах. Більшість випадків – це по своїй халатності, по своїй роздільдяйству, так сказати, ну і вживання алкогольних напоїв. Взагалі всі ці випадки, які були, вони підтверджують, що людина була в нетрезвому стані. Аби попередити трагічні випадки на воді, кам'янські рятувальники регулярно проводять на пляжах профілактичні рейди. Розмовляють з городянами, пояснюють, як треба поводитися поблизу водойми. І особливо підкреслюють, в жодному разі не залишати без нагляду маленьких дітей. Влаштовують також і майстер-класи з надання першої домедичної допомоги. В першу чергу перевіряємо йому дихальні путі. Якщо у нього там тіна, что-то попало, то есть его надо извлечь. То есть потом, ну, слушаем, если дышит, ложим его в безопасное положение. Если не дышит, делаем сразу 5 спасательных вдохов. Это для того есть возможность, что он сплюнет воду и может задышать сам. Ну, то есть не надо будет ему делать сердечно-легочную реанимацию. То есть если не дышит, приступаем к компрессии сердца. То есть ставим руки так, і починаємо на 1/3 грудної клітки качати, тобто 30 нажатів, 2 вдоха. Щоб убезпечити себе під час відпочинку поблизу води, рятувальники рекомендують пірнати лише на офіційних пляжах. Не заходити у воду на підпитку, не запливати за обмежувальні знаки та у разі надзвичайної ситуації негайно викликати службу порятунку за номером 101. Стас Коновалов, Олександр Вернигоров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Чим більша спека, тим більше шанувальників у морозива. Одні обирають його за смаком, інші – за якістю. Утім, чи є серед асортименту морозива корисне? Та як обрати цей солодкий десерт для дитини? На ці запитання шукала відповіді наша журналістка Юлія Демченко. Вона зібрала поради експертів. Подробиці – далі в сюжеті.
Щоб приготувати вдома якісне морозиво, часу та інгредієнтів треба небагато, розповідає Тетяна Шевченко. Вона знається на багатьох рецептах і переконана, домашнє морозиво краще за магазинне. Вдома ми купили морожене, да? Оно стоїть, воно швидко не тає, тому що там дуже багато хімії, яка не тримає, ну, дозволяє морожену храниться от в замороженому стані довше, ніж, допустим, натуральне морожене. Як зробити смачне та корисне морозиво вдома, діляться секретами фахівці. Жилки з сахаром і тепле молоко, яке ми з'єднили, будемо нагрівати до загусання, але до кипіння ми не доводимо. Поки суміш гріється, збиваються до густоти вершки, а потім усе поєднують в охолодженому вигляді. Кілька годин до холодильнику і домашнє морозиво готово. Його різновидів може бути безліч, кажуть фахівці. Вот это мороженое сделано из тех ингредиентов, которые мы покупали вот в магазине. Сливки 33% есть, они ультрапастеризованные. Молоко жирностью не меньше, чем 2,5. Вот оно есть здесь. Яйца. Тимофій полюбляє фруктове морозиво. Йому купують улюблений смаколик кілька разів на тиждень. Ребенок любить плодово-ягодне. Вот. Обращаю внимание, ну, в основному на производителя, ну і на стоимость, конечно. Ну і то, що ребенок вибирає, звісно, теж беремо. Цього разу для Тимофія обрали кілька різновидів морозива. В асортименті солодощі різної ціни та різних виробників. Чи є серед обраного морозива корисне, визначає фахівчиня обласного управління Держпродспоживслужби. Це морозиво, яке ви тільки що вибрали, воно виготовлено за ДСТУ 4733. Це ДСТУ 4733. Воно поділяється на різні види морозива. Це молочне, вершкове і пломбір. В залежності від того, яка кількість молочного жиру, воно поділяється на такі групи. Саме найкраще морозиво – це пломбір, тому що в ньому до 20% молочного жиру. З пакунку Оксана Лукацька витягає фруктове морозиво на упакуванні ДСТУ 4734. А отже, у складі, каже, плодово-ягідне пюре та концентрований сік. А от наступне морозиво фахівчиня не радить обирати дітям. Ви повинні знати, що якщо ДСТУ 4735 на маркуванні, то тут вже додаються пальмова олія, кокосова олія або рослинна олія. Це не таке воно корисне для дітей. Термін придатності морозива може бути до 2 років, каже фахівчиня. Тому радить обирати десерт, який приготовлений нещодавно. Звертати увагу на наявність єшок. Їх має бути якомога менше. Та на цілісність пакету. Серед придбаного морозива Олена Лукацька обирає те, що для дитини найнебезпечніше. Тимофій пробує і схвалює. А от дніпровські кондитери з морозива нещодавно створили торт-рекордсмен. Такого в Україні ще не було. Длина торта була 11 метрів 30 сантиметрів при ширині 50 сантиметрів. Тобто туди ушло більше 1000 пачок мороженого. Вот. Ажіотаж у нас був страшний. Я навіть не чекала, що у взрослих може визвати ажіотаж такий десерт. Десерт для дітей та дорослих – сотнями смаків та десятками рецептів приготування. Однак найкраще завжди те, що якісне. Обирати морозиво лише за смаком не варто, кажуть фахівці. У пригоді може стати інформація на етикетці. Головне – розуміти зміст. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Відкриття вже за 3 дні. У п'ятницю в Токіо стартує літня Олімпіада. Вона мала пройти торік, але змагання перенесли через пандемію коронавірусу. При цьому назву «Олімпіада-2020» залишили. 27-мі літні Олімпійські ігри проходитимуть в японській столиці з 23 липня по 8 серпня. У них візьмуть участь майже 12 тисяч спортсменів з понад 200 країн світу. Вони розіграють понад 3 сотні комплектів нагород. Україну представлятимуть 158 спортсменів, у тому числі 9 із Дніпра. Петровщини. Наші олімпійці поборються за медалі у 25 видах спорту. А це були всі новини на цю годину. Після випуску дивіться на відкритому програму «Шах і мат». У гості до студії завітає керівництво Агентства розвитку Дніпра Олександр Каплі та Олена Іваницька. Обговорюватимуть створення індустріального парку та етапи будівництва. А я бажаю вам гарного настрою та щирих посмішок. І нагадую, більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Будьте здорові і хай щастить!